Дуже дякую, дорогий, дорогий друже Марку. Дякую тобі за все, пане прем'єр-міністре, шановні члени наших делегацій, шановні присутні, журналісти, харків'яни. Сьогодні ми в вашому місті, сьогодні ми в Харкові разом із паном прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рюте. І це надзвичайно символічний абсолютно візит. Це візит, який демонструє шлях, який ми пройшли разом, які пройшли наші відносини, я б навіть сказав, відносини між Україною та Нідерландами. Ми разом після 2 років повномасштабної війни, разом. Ми разом після 10 років злочинної російської агресії. Ми разом захищаємо наших людей і наші цінності, і ми так само разом маємо перемогти у цьому захисті і у досягненні наших цілей, бо життя в Україні, життя в наших державах, життя в таких містах, як Харків, обов'язково переможе. І саме з Харкова в 2014 році у Нідерланди повертали тіла людей, вбитих в катастрофі MH17. Сьогодні ми зустрічали з Марком, з громадянами України, з хлопцями, які там от знаходяться. Так, ми вам дуже вдячні за ту вашу роботу, за вашу велику працю, як ви допомагали нашим партнерам і допомагали всім сім'ям отримати назад рідних та близьких. Мені здається, це так важливо. Тоді у катастрофі загинуло 298 людей, із них 193 громадянина Нідерландів. Дорослі, діти, цілі родини, люди з більш ніж 10 країн, наймолодшому загиблому рік, найстаршому 82 роки. Відтоді увесь світ почав розуміти, що насправді означає російська агресія, що означає війна. Терор ніколи не знає кордонів, і будь-яка країна, будь-який народ можуть постраждати, коли хтось один починає жорстоку терористичну війну. І саме тому так важливо спільно протидіяти терору. І я хочу подякувати особисто тобі, Марку. Дуже я тобі дякую за все, що ти з нами, і твоєму уряду, і твоїй команді, і твоєму народові. Я дуже вдячен за те, що ви принципово, дієво нас постійно підтримуєте в битві за наше життя. Також хочу подякувати за кожен пакет військової підтримки, за лідерство Нідерландів в оборонних коаліціях, за таку потрібну допомогу консолідації Європи і усього вільного світу, заради того, щоб ми вистояли та змогли захистити свою державу, змогли захистити своїх людей, щоб могли реалізувати шлях до миру, нашу формулу. І тут у Харкові на 100% очевидно, що Росія веде злочинну війну. Її мета тільки знищення. Наша мета – зупинити російський терор, зберегти якнайбільше людей, повернути життю, та просто повернути життю нормальність. І щоб не доводилось прокидатись через сирену повітряної тривоги, щоб всі діти могли знов безпечно ходити в школу, в звичайну школу. Сьогодні ми з Марком відвідали школу тут, у Харкові. Так, це просто такі відчуття. Вони неповторні. Вона підземна, у метро, я другий раз там. І ми бачили цих дітей, бачили їх очі, їх посмішки, вони такі живі. Ну і це таке щастя, бачити таке майбутнє, таких українців. І ці діти, вони сьогодні можуть вчитись так, в таких складних умовах, але тим не менш один з одним, і бути у безпеці попри війну, але поки що не маю досвіду до освіти офлайн у всіх наших дітей. І ми маємо зробити більше, маємо повернути всім нашим людям елементарну нормальність. Зупинити Росію – це наш спільний обов'язок. Сьогодні ми, Україна та Нідерланди, уклали нову двосторонню безпекову угоду, угоду про гарантії та співробітництво, яка формалізує в одному документі увесь спектр нашої взаємодії зараз і, що важливо, найближчі 10 років. Всі сфери
оборонна співпраця на землі, в небі, на морі, співпраця технологічна, політична, економічна. Ми зацікавлені у спільних виробництвах, зокрема у розвитку оборонно-промислового комплексу, у відповідних інвестиціях, тобто у забезпеченні наших сил оборони ефективною зброєю, а наших народів спокоєм, вірою в завтрашній день. Я вдячний тобі, Марку, за фіксацію важливих речей в цій угоді і обсяг військової підтримки на цей рік 2 мільярда. Дуже дякую. Це дуже конкретна, дуже потужна підтримка. І саме в цьому році ми маємо досягти таких результатів, які дозволять нам наблизити закінчення війни на справедливих умовах. Нідерланди вже надають нам вагому підтримку для захисту неба і у зміцненні нашої ППО. І в найближчі того моменту, коли в українському небі з'являться перші українські F-16 від наших партнерів, і ми маємо зробити ще значно більше всі партнери разом, щоб дати надійний захист нашим містам і громадам, і таким містам, як Харків. Наша безпекова угода з Нідерландами містить чіткі принципи щодо санкцій проти Росії, щодо необхідності направити російські активи заради захисту від російської агресії, а також щодо українського шляху в Євросоюз і НАТО. Вдячний Нідерландам за те, що ви розумієте справжнє значення та потенціал України, які додають сили усій нашій європейській спільноті. І окремо я хочу подякувати сьогодні Нідерландам і тобі, Марку, за принципову і сильну позицію щодо необхідності створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії та щодо повного відновлення справедливості. І кожен воєнний злочин росіян та сам первинний злочин агресії повинні отримати законні справедливі вироки. Це важливо і для тих, хто постраждав через російські дії, хто втратив рідних, а також і для недопущення повторної агресії. Я впевнений, що ми зможемо це зробити, щоб такі справедливі вироки прозвучали в суді, прозвучали в Газі. І знаєте, багато лідерів були в Україні і були тут, щоб підтримати нас, вас, людей наших. Але ми особливо цінуємо те, що, Марк, ти сьогодні в Харкові, у місті, яке витримало стільки всього, витримало вже так багато знущань, ударів і вистояло. І я дуже вдячен за це міцності харків'ян. Ми маємо всі вистояти і перемогти. Ще раз тобі дякую за цей візит, за підтримку. Дуже дякую. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерландів Марка Рюте. Президент Зеленський, дорогий Володимире, дякую за запрошення мене сюди сьогодні. Я дуже зворушений тим, що я побачив і почув сьогодні. Це горде місто несе шрами 2 років російського військового нападу. Путін намагається знищити Харків своїми повітряними ударами. Його ціль – зламати віру людей, які живуть тут. Але сталося навпаки. Харків'яни ніколи не будуть зламаними. Попри постійну атмосферу загрози, невизначеності та труднощі, вони продовжують жити, і місто живе далі. Ви підтримуєте одне одного. Ми побачили сьогодні унікальний приклад цього, коли ви згадували про це, коли ми відвідали підземну школу. Шкода, що діти Харкова повинні переживати це через агресію Путіна, але водночас стійкість і сміливість і детермінація цих дітей та викладачів – це справжній стук надії. Надії, яка змушує ваших людей битися далі. Надії, яка заохочує ваших союзників підтримувати Україну далі. Що, власне, є тим, що ми хочемо зробити. Зараз і в майбутньому. І не лише словами. Тому що слова не зможуть подолати диктатора такого, як Путіна. Задача, яка стоїть перед союзниками України, ясна. Зробити все, що ви можете для того, щоб ви були тут так довго, як тільки можливо. Це єдиний спосіб для України захиститися. Це єдиний спосіб
стримати експансіонізм Путіна. Ми в Нідерландах віримо в це. І ось чому ми надамо принаймні 2 мільярди євро військової допомоги цього року, що загалом збільшить обсяги допомоги, яку ми плануємо передати, до 6,3 мільярдів євро. І ми будемо думати над тим, якими шляхами ми ще можемо підтримати Україну. Сьогодні ми зробили великий крок, підписавши 10-річну угоду щодо співпраці у сфері безпеки. І це показує те, що відданість Королівства Нідерланди безпеці Україні. Ми будемо надавати безперервну підтримку та будемо залучені в майбутньому на всьому спектрі оборонної співпраці. І також у сферах відбудови, санкцій та боротьби за правду та справедливість. Ми стоїмо поруч з Україною, плече до плеча. І тут і зараз ми продовжимо надавати пряму військову, фінансову та гуманітарну підтримки. І ми продовжимо шукати інші способи, яким чином ми можемо допомогти. Наприклад, деякі нещодавні закупівлі. Ми передамо 22 патрульних човни для ДПСУ та поліції, а також 3 бойових човни. Ми закупили 4 радари і принаймні 9 гаубиць, які ми надамо до того, що ми вже надали. Зрозуміло, що Збройні сили України потребують більше ППО, ракет до них та більше артилерійських боєприпасів. Тому у нашому фокусі збільшення нашого оборонного виробництва і пошук шляхів, яким чином ми зможемо подолати перебої у постачанні. Наприклад, Нідерланди допоможуть чеській ініціативі закупити 800 тисяч боєприпасів. І це станеться ж найближчими тижнями. Я зараз вже можу сказати, що ми виділимо ще 250 мільйонів євро на допомогу. І я впевнений, що колеги по НАТО доєднаються до мене в цьому процесі. І ми зробимо все для того, щоб впевнитися, що ці боєприпаси будуть поставлені до України так швидко, як тільки буде можливо. Ми також працюємо над F-16, щоб вони прибули до України якомога швидше, щоб Україна отримала перевагу в повітрі. Тому я сподіваюся, що наш меседж чітко зрозумілий. Ми плече до плеча з Україною, і коаліція наших держав-однодумців стоїть разом з нами. Чим більше Путін намагається посіяти кліважі між нами, тим більше він буде зустріти єдністю та наполегливістю. Володимире, зв'язок між Україною та Нідерландами отримає новий вимір 17 липня 2020 отримала новий зв'язок 17 липня 2014 року. Тоді малазійський Боїнг MH17 був збитий російськими силами на сході України. Майже 10 років вже пройшло з того часу, але для багатьох сімей рани досі не загоєні. Втрата досі така, яку неможливо пережити. І сьогодні багато тисяч українських сімей скорблять за смертю своїх сімей, своїх батьків, дітей, за тих, кого вони люблять. І ми у скорботі з ними. Ми об'єднані у нашій скорботі. Сьогодні я мав можливість зустрітися з деякими людьми, які допомагали у цьому гордому місті Харкові, тому що в цьому місті, з цього міста рештки тіл були відправлені додому. Це був дуже емоційний момент для мене і для моєї країни. Момент, який змусив нас зупинитися і рефлексувати, але також момент, який чітко показав, яким чином ця трагедія зміцнила зв'язок між нашими країнами. І як важко уявити те, що Путін взагалі та його поплічники взагалі можуть вести цю війну. Україна повинна перемогти, людяність повинна перемогти, мир та справедливість повинні перемогти. Дякую вам. І почнемо з суспільних Харків, будь ласка. Вітаю, пане президенте, пане прем'єр-міністре,
У мене, пане президенте, до вас два коротких питання. Взаємопов'язані вони, це про повітряну безпеку і про наземну безпеку міста Харкова. Скажіть, будь ласка, щодо повітряної безпеки, чому в Харкові все ще немає системи протиракетної оборони, яка була б здатна закрити місто від російських С-300? І чи є загалом у ставки Верховного Головнокомандувача якісь плани захисту Харкова від ракетних обстрілів? І друге питання – це про наземну безпеку. Як ставка оцінює ймовірність повторного наступу росіян на Харків з будь-якого напрямку? І у зв'язку з тим, чи порадити ви харків'янам, жителям Харкова, які евакуювалися раніше, повертатися до Харкова? Пане прем'єр-міністре, ви розповіли про надання цього року допомоги в розмірі 2 мільярдів військової допомоги. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви трішки привідкрити, який буде, яка буде номенклатура, що ви передасте і наскільки близька перспектива надходження в Україну F-16? Дякую. Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас був детальна була розмова, і команда Марка могла подивитись на такий брифінг від головнокомандувача Сирського та міністра оборони. Багато різних деталей щодо захисту України, неба і безпосередньо Харкова, Харківського регіону, Куп'янська, Ізюму тощо. Тобто ми розуміємо всі виклики, главком і міністр оборони знають, над чим працювати, посилюється цей захист. Я не буду вам говорити, яким чином, що мається на увазі, не інформувати зайвих людей щодо кількості наших воїнів і техніки. Наші партнери знають, чого нам не вистачає, щоб бути дуже потужними. Це стосується не тільки, до речі, Харкова, а в цілому стосується прикордонних міст або міст, які вздовж контактної лінії зараз знаходяться. Особливо деокупаційних міст, містечок маленьких, там, де дуже складно. Можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С-300, і ми розуміємо, чого не вистачає, і мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль, цивільну ціль, ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист і, напевно, найголовніше діяти не тільки посилюючи ППО Харків і цей в цілому регіон, а, якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довшу відстань. По-іншому, повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут Марк, і ми про це дуже багато говорили і шукаємо можливості посилити ППО Харків у будь-якому випадку. Це сьогодні для нас є завдання. Коли ми посилюємо той чи інший регіон, ви повинні знати, що для нас пріоритет завжди, як я вам сказав, прикордонні міста і міста з критичною інфраструктурою. І це факт. Про наші оборонні підприємства, як вони релоковані в нашій державі, чим ми їх захищаємо, говорити не буду. А ще ви запитали про щось, вибачте. Про захист наземний, не протиповітряний, а наземний. Я про це вже відповів. Про ймовірність наступу на Харків з будь-якого напрямку. Що робити харків'янам залишатися? А, щодо повернення харків'ян, ви сказали. Ну, розумієте, я не вважаю, що поки що Харків так захищен, щоб я мог радити людям повертатися. Це вибір харків'ян. На сьогодні це так. Якщо ми будемо потужно захищені, а я би навіть не так сказав, ні, якщо, а коли це станеться, обов'язково будуть сигнали від мене і від наших військових передусім.
А на сьогодні воюємо, і ті цілі задачі, які я вже вам сказав, ми будемо виконувати. З приводу ППО додам лише один елемент, який був стосувався зустрічі, минулої зустрічі в понеділок, і президент України зробив дуже тепле оголошення мене на зустрічі, на якій були присутні дуже багато країн, і в Парижі, зокрема, обговорювали те, що основні проблеми – це боєприпаси. І ми знаємо, що наразі в багатьох країнах є системи та снаряди, які зараз нагально не потрібні для того, щоб захищати безпосередньо свої держави. І ці системи, вони могли би бути передані Україні. Тому ми працюємо з цими країнами, щоб впевнитися в тому, щоб більше і більше систем потрапляло в Україну. Це ключове. Навіть наші спроби наростити виробництво систем в Європі. Друге питання ваше про 2 мільярди і про зобов'язання на 6,3 мільярди. Те, що ми зараз працюємо на трьох фронтах. Перше – це те, що ми можемо поставити. І ми зробили дуже багато всього, і ми ще розглядаємо, що ми ще можемо зробити в двосторонньому порядку з Україною. По-друге, це впевнитися в тому, що ми будуємо ці коаліції в Європі з колегами в НАТО і поза НАТО, в Західній півкулі, щоб впевнитися в тому, що ми можемо зробити все для України. Це те, що стосується цих 6,3 мільярдів євро. І третє – це закупівлі на світовому ринку. І це завжди трошки секрет, яким чином ми це робимо, тому що не кожна країна хоче, щоб знали про те, що її обладнання йде в Україну. Але ми робимо це з великою групою країн, і це забезпечує постачання великої кількості обладнання в Україну. Щодо F-16, ми йдемо за графіком. Це означає, що пізніше цього року вони будуть в українському небі, але ще багато потрібно зробити. І одна з речей, про яку ми погодилися сьогодні, це прискорити цей процес в тому сенсі, що нам треба впевнитися, що не буде ніяких перепон, які зможуть причинити затримки. Ми також обговорили можливості, яким чином прискорити цей процес. Тому ми попросимо наше Міністерство оборони попрацювати над цим разом з нашими партнерами, такими як Норвегія, Бельгія і іншими країнами, які входять до коаліції F-16, тому що Україна потребує цю перевагу у повітрі так швидко, як потрібно. Але Нідерланди, НОС, будь ласка. Доброго дня, пане президенте, пане прем'єр-міністр, НОС, суспільний мовник Нідерландів. В мене питання до вас, пане президенте, в чому особливість цієї безпекової угоди і чим вона відрізняється, можливо, від інших угод, які ви підписали від імені держави з іншими країнами? І до пана прем'єр-міністра питання, які найкращі можливості буде застосовувати Нідерланди саме в реалізації цієї угоди? Що це буде? Розвиток систем протиракетної оборони, авіації, можливо, Land Army? Ну, от, будь ласка. Дозвольте мені почати. Мова не була голландською, але те, на чому ми намагаємося фокусуватися, це, звісно, те, де ми особливо сильні. Це ППО, це означає F-16, але також системи земля-повітря. І, по-друге, те, що ми можемо зробити в морському вимірі і в боєприпасах. Тому все це ви знайдете в мові угоди. Звісно, також ми будемо намагатися зробити все, щоб допомогти Україні відповідати стандартам НАТО, щоб допомогти Україні з вступом до ЄС, щоб прискорити цей процес. І особливо і підтримка плану формули миру Володимира Зеленського, пункту 7, ми залучені до всього мирного плану, але ми особливо зацікавлені в пункті 7, мир та справедливість, тому що ми хочемо, щоб всі ті, хто відповідальні, були притягнені до відповідальності, і це означає створення спеціального трибуналу проти агресії. Ми вже працюємо над тим, щоб збирати докази в цих питаннях, і ми дуже активно працюємо з іншими в тому, щоб повернути Україні викрадених дітей. І це все ви знайдете в угоді.
І тому ця угода, вона не унікальна, тому що інші угоди також будуть фокусуватися на багатьох сферах. Але ми хотіли сфокусуватися, зокрема, на тих речах, які ми можемо поставити, там, де ми унікальні. Сказав, що стосується цієї угоди, на дві речі я б звернув би увагу. Є спільні речі, і дійсно, як сказав Марк, this not unique, але завжди є але. Так, є і відбудова, і санкційна політика, посилення оборони тощо. Дві речі, які тут є, це F-16, і це факт, у нас будуть літаки від Нідерландів, ми вдячні за це. І очікуємо в цьому році вже першу частину цих літаків. І друге, на що б я звернув увагу, також, в принципі, сказав вже Марк, це той трек, до якого не всі країни поки що долучились, а лідерські позиції свої Нідерланди тут показали, це accountability, так, відповідальність. І перш за все трибунал. І тому я вважаю, що це дуже сильні сторони цієї угоди.